Для меня гораздо важнее, что по-прежнему долбят по нашим гражданам, когда мы говорим, нельзя допускать удары вглубь территории России. Ну хорошо, а по Запорожью можно? А по Херсонщине можно? А по Крыму можно? А по Донбассу можно? А по Белгородской, Курской губернии? Какая нам разница? По этим территориям всюду наносятся удары, в том числе американским оружием. А у нас до сих пор посольство стран НАТО, в том числе Соединенных Штатов Америки, делают здесь что, шпионят? Конечно. Зла не хватает. И, кстати, почему до сих пор американские граждане с американскими наемниками не стоят перед американским посольством в России? Просто для того, чтобы отдать тела семьям, приехавших их забирать. Немецкие, французские и все прочие, польские, в Москве передавать семьям, чтобы все журналисты и семьи видели, что происходит. И чтобы знали. И технику, кстати, сожженную, немецкую, американскую, французскую, выставлять перед посольствами. Чтобы каждый день эти дипломатишки видели и знали отношение россиян к себе и к своим элитам, потому что у нас нет недружественных народов и недружественных стран. Есть продажные империалистические элиты. Я считаю, что война – это география, не только судьба. И исходить надо поэтому из соображений простых и выходить на естественные рубежи. На мой взгляд, в Европе естественным рубежом является Атлантический океан. Он обеспечивает надежность. Плюс я никогда не забуду, как Анна-Лена Бербок сказала, что Европа и обязательно от Лиссабона до Луганска. Поэтому я считаю, что рано или поздно мы увидим присоединение Лиссабона к Луганской Народной Республике. И губернатор, конечно, будет этому рад, хотя в зону ответственности его слишком много попадет. Но ничего, справится. Справится. А, другой сын, куда деваться? Да, это же ситуация такая. Ну, шутки шутками, а мы же с вами понимаем, что перемалываем в страшном количестве и натовскую технику, и украинских солдат. Вот сегодня у меня в эфире был герой России, полковник Рустам Иванович Клупов, который говорит, вот мы посмотрели, какие номера бригад сейчас засветились украинских. Ну, вообще-то, по планам, они должны были быть готовы к концу года. То есть это значит, что бросают людей, ну, не готовых. Об этом свидетельствует и западная пресса. Я уже не раз говорил в этой студии, что на 400% выросло количество погибших украинцев в результате дружественного огня. Армія РФ поцілила ракетою по вантажному судну з пшеницею для Єгипту одразу після його виходу з українських територіальних вод. Про це 12 вересня у своєму телеграм-каналі повідомив президент України Володимир Зеленський. За попередніми даними, зазначив президент, загиблих унаслідок атаки немає. Він також додав, що Україна є одним із ключових глобальних донорів продовольчої безпеки. Далі процитую те, що зазначав президент України. Від нормальної та безперешкодної роботи нашого експортного продовольчого коридору залежить і внутрішня стабільність і життя десятка країн у різних частинах світу. Очікуємо на реакцію світу. Пшениця та продовольча безпека ніколи не мають бути мішенню для ракет. Ішлося у повідомленні. Ну і, зокрема, було доповнення вже ввечері о 17:30 про те, що учора вночі російська армія уразила цивільне судно під прапором Сент-Кітс та Невіс, повідомили у військово-морських силах Збройних сил України. Там зазначили, що РФ застосувала крилаті ракети, ймовірно, йдеться саме про ракети Х-22 з літаків Ту-22. У результаті ураження значних пошкоджень зазнав «Валкер», який здійснював перевезення зерна з українського порту Чорноморськ до Єгипту. Та на той момент знаходився у Чорному морі. Саме про це йшлося у повідомленні. На превеликий жаль, бачимо, що рашисти цинічно продовжують обстрілювати все, що бачать на своєму шляху. Цивільну інфраструктуру, критичну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру. І, на превеликий жаль, такі обстріли
тривають кожного дня. І кожного дня прикордоння нашої країни страждає. Зокрема, Харківщина, ми постійно про це говоримо. І вчора, навіть під час наших вечірніх етерів, вороги обстрілювали КАБами Харків та Харківщину, і прикордоння саме найбільше страждає. Щодо ситуації на Харківщині далі поговоримо, адже з'явилося вже ранкове зведення від очільника обласної військової адміністрації Харківщини Олега Синігубова, і будемо детальніше розбиратися. Отож, о 16:51 Київський район, місто Харків. Внаслідок ворожого авіаційного обстрілу пошкоджено 2 приватні будинки та 1 нежитлова будівля. Постраждали 5 людей. 3 жінки віком 39, 70, 83, 33-річний чоловік. В Харківському районі вже Дергачівська тергромада, місто Дергачі, внаслідок обстрілу КАБами. Постраждало 3 людини. Саме 2 жінки, 65 та 54 роки, а також 31-річний чоловік. Уже в Чугуївському районі о 15:20 у Вовчанській тергромаді горіла господарча споруда. О 13:03 у Ізюмському районі, у Борівській тергромаді, у селі Борова, внаслідок обстрілу пошкоджена знову, на превеликий жаль, цивільна інфраструктура. Як зазначає Синігубов, постраждало 4 приватних будинки, 3 господарчі споруди, а також гараж. Знову ж таки, він дописує щодо постраждалих, на превеликий жаль, це 10 людей, із них 3 рятувальники, загинуло 3 людини. О 12:47 в Ізюмському районі, знову ж таки в Борівській тергромаді, внаслідок обстрілу горіла покрівля магазину. І, на превеликий жаль, тут також є загибла, це саме 64-річна жінка. О 12:04 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіли клуб та цивільна будівля. О 11:20 у Куп'янському районі, в Курилівській тергромаді, внаслідок обстрілу відбулося пряме влучання на територію фарми. Зруйновано сараї. Об 11:15 знову ж таки горів будинок та господарчі споруди. Об 11:08 уже в Богодухівському районі, в Золочівській тергромаді, внаслідок удару FPV-дроном пошкоджена автівка. На превеликий жаль, людина постраждала, це 54-річний чоловік. Щодо ситуації на фронті, Синігубов також дописує наступну інформацію. На Харківському напрямку ворог 4 рази проводив штурми в районах населеного пункту Вовчанськ. Також авіація противника завдала 2 удари саме 5 КАБами по цивільній інфраструктурі. На Куп'янському ж напрямку за добу відбулося 8 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Синьківки, Глушківки, Колісніківки, Стельмахівки та Лозової. Тим часом ресурс Deep State повідомляє про те, що окупанти просуваються у 5 точках на Донеччині. Власне, що пишуть вони? За останню добу загарбники досягли локальних успіхів, як повідомляє моніторинговий проєкт Deep State. Ворог просунувся у Макіївці, Красногорівці, Гродівці, а також біля Піщаного та Пречистівки. Так само нагадують і, зокрема, журналісти, і, власне, ми чули ці прямі мови. Головком ЗСУ Сирський раніше заявляв, що Україна робить все можливе, щоб не втратити стратегічно важливий Покровськ. І Курська операція допомагає у цьому. Зокрема, позбавляє окупантів можливості маневрувати своїми частинами. Сирський також наголошував, що хоч Росія і не перекинула з Покровського напрямку багато військ, за винятком однієї бригади морпіхів, але тепер окупанти не можуть маневрувати своїми резервами, як раніше. При цьому це ослаблення відчувається на інших напрямках. Так фіксується зниження кількості артилерійських обстрілів та інтенсивність наступальних дій. Ну, а військовий аналітик Петро Черник говорив, що операція Сил оборони України в Курській області Росії відволікає російських окупантів від наступальних дій на Покровському напрямку. Нам вдалося побудувати управління військами так, що ворог цього не зміг побачити, говорить аналітик. Власне, бачимо, на жаль, що попри все, в рашистів до біса ще і озброєння, і особового складу, щоб наступати, можливо, трохи менш інтенсивно, але, як бачимо, ресурси типу Deep State, моніторячи відкриті джерела, показують, що просування, на жаль, є. І знову ж таки, можливо, я і набридаю вам через це, ви якось не любите дивитися ефіри за моєї участі, але я вважаю, що в цьому винні також наші західні партнери. Просто якесь це скам'яніле боягузтво. Вони так бояться Росії, що вже не знають, що придумати. Як би не дати Україні зброю, як би не класти чергову якусь заборону. Росії ніхто заборони не накладає. Іран, КНДР ніяких претензій не висловлюють. Нате вам зброю, ви нам технології, будь ласка, робіть, що хочете. Паритету тут, на жаль, ніколи не буде.